Мої вітання! В ефірі «Вісник обласної ради» – передача про діяльність обранців Волинської громади. Розпочала роботу 25-та чергова сесія обласної ради. Репортажем про хід першого пленарного засідання ми розпочинаємо сьогоднішній випуск. На початку роботи сесії стало відомо, що Волиньрада поповнилася новим депутатом. Замість Тамари Ковальчук, яка, нагадаємо, достроково склала повноваження, посвідчення отримала Світлана Вакулка, обрана за виборчим списком обласної організації «Партія регіонів». Екс-голова облдержадміністрації депутат Борис Кримчук заявляє про припинення існування в обласній раді групи «Нова Волинь». Віктор Карпук та Валерій Трикош подали заяви про вихід з фракції «Партія регіонів». Євген Недищук має бажання вийти з Батьківщини. Після озвучення депутатських запитів та запитань взялись до формування порядку денного. Голова обласної ради Валентин Вітер звернувся до депутатів із пропозицією. Є питання, які треба політичні, і дійсно може сесія не відбутись за один день. Вона може затягнутися. Ці звернення є зараз дуже актуальні. Прошу дослухатись і питання різне все-таки розглянути перше. Це займе 5 хвилин, щоб ми проголосили наші звернення і проголосували. Так, Волиньрадою підтримані звернення Юлії Тимошенко щодо боротьби українського народу за збереження незалежності і суверенітету України та до Конгресу США щодо вжиття невідкладних дієвих міжнародних заходів впливу проти російського агресора. Схвалені більшістю звернення про підтримку заяви Євромайдан СОС щодо подій на Сході та Півдні України та про врегулювання ситуації у східних областях нашої держави. Крім того, обранці Волинської громади підтримали звернення своїх тернопільських колег щодо збереження цілісності та незалежності України. Звертатиметься обласна рада і до прем'єр-міністра України про стан справ на шахті номер 10 міста Нововолинська, зокрема в частині виділення необхідної суми коштів для завершення будівництва єдиної гірничої новобудови в Україні. Потім депутати взялись до розгляду першого питання порядку денного щодо виділення коштів з обласного бюджету на будівництво пам'ятника Степану Бандері у місті Луцьку. Те, що воно спричинить дискусію у сесійній залі, стало відомо ще при формуванні порядку денного, коли окремі депутати пропонували відтермінувати його розгляд або ж змінити формулювання. Ми знаходимося перед загрозою війни. Ми не можемо так витрачати гроші. Шановні колеги, окупант топче українську землю. Все, дякую. Пропоную відтермінувати на 2 місяці. Я пропоную це питання залишити, але сформулювати його таким чином. Замість будівництва пам'ятника Степану Бандері написати «Будівництво пам'ятника героям, які загинули в боротьбі за волю України». І цим героями являються ті 105 чоловік, чи скільки, які зараз загинули. І тими героями являються можливі ще майбутні жертви, і ті, які були до того. Розумієте? Це має бути меморіал пам'яті. Своєю чергою автор проєкту рішення, депутат Сергій Слабенко, нагадав, що є рішення Луцької міської ради про спорудження цього монументу та пояснив, що його проєкт рішення – це лише декларація намірів Волиньради фінансово долучитись до його зведення. Я не вніс зміни до обласного бюджету на цей рік. Я лише визначаю, що обласна рада визначить напрямок використання грошей і скаже, що, будь ласка, шановна обласна державна адміністрація, у вас є бюджет, ви пропонуєте зміни. Тепер, складаючи зміни, ви пам'ятаєте, що сьогодні є побажання депутатів в залежності від можливостей, які будуть в області, звертати увагу на цю проблему, на те, щоб прийняла участь і Волинська обласна рада, як територіальна громада, прийняла участь в спорудженні пам'ятника. Втім, такі аргументи не стали вирішальними, і дискусія продовжилась. Фінансовий бік питання підняв депутат Святослав Кравчук. Якщо ми визначилися з цифрою, хто визначав цифру 250 тисяч? Може мільйон, може 500, може 600. Чому цифра замикається на 250 тисяч? До нас зверталися громадські організації, які пропонували. Вони казали, що в них є етапи виконання робіт, є загальний кошторис. І на той день, коли вони зверталися, от на тому етапі, якому зараз зупинилися роботи, вони, подивившися із пропозиціями, які є Луцькою міською радою, спільно визначали, що їм треба було б кошти приблизно в сумі 250 тисяч для того, щоб перейти до наступного етапу виконання робіт по спорудженню пам'ятнику. Депутат Кравчук наголосив, що на спорудження пам'ятника та облаштування прилеглої території необхідно близько 5 мільйонів гривень.
Я відстоював територію біля вулиці Степана Бандери, так як Святий Миколай сьогодні стоїть біля міської ради, щоб ті студенти, які ходять там, а їх ходять там тисячі, щоб вони підійшли до нього, посиділи, вклонилися і подумали, чи вони дійсно поважають цю постать, чи вони є українцями, і далі відстоюю свою думку. Я за пам'ятник, але не повторювати ті помилки, які робили комуністи. Ставили Леніна 30 метрів висоту, що не видно його обличчя. Він буде стояти зверху над нами всіма і дивитися. Бо мало це 250, і мало там скільки міська рада не була. Це дуже вартісний, на жаль, проєкт виявився. На жаль. Але буду голосувати за. Витрачати гроші з користю закликав у своєму виступі і депутат Валентин Кошельник. Чому ми не можемо побудувати спортивний зал імені Бендери, Шухевича? Чому ми не можемо бути лікарню Степана Бендери і увічнити, і будуть там здорові люди? Спортивний зал буде виходити здорові, морально і фізично здорові люди. Чому ми не можемо це зробити? Чому ми не можемо побудувати стадіон імені Степана Бендери? Чого ми не можемо побудувати дорогу, алею, по якій можна нормально приїхати без ям? І люди будуть їхати і будуть. Ми їдемо по вулиці Степана Бендери, тут немає ям. Крім того, депутат висловився про те, що профінансувати це будівництво депутати мали б власним коштом, а не за рахунок бюджету. Його підтримала й Раїса Кучмук. Ми вже сьогодні даємо хороший почин, по 100 гривень, для нас це небагато. Якщо на наступній сесії знову по 100 гривень, і якщо, колеги, ви до нас приєднаєтеся, то вже ту різницю, якої ми з вами не доберемо серед своїх родин, серед своїх колективів, серед своїх небайдужих, серед виборців, нехай додавить ту дещицю обласний бюджет. Оце, що ми виділяємо гроші, це гроші не наші. Ніякі це не гроші обласної ради. Це гроші нашої Волині, людей нашої Волині. Якщо люди нашої Волині підтримують оцю ідеологію Бандери і тому подібне, ми вправі цими грішми розпоряджатись. Я теж особистий внесок даю, окрім тих, але щоб цілісно Волинська обласна рада свій внесок зробила, історичний внесок. Вважаю, що ми маємо сьогодні це історичне рішення прийняти. Те, що спорудження пам'ятника Степану Бандері має велике ідеологічне значення, наполягали у своїх виступах депутати Василь Пацентій та Борис Загрева. Це якраз на часі, це наш національний герой, якого ви повинні давати в армії, в міліції, роз'яснювальну роботу тим, хто йде в атаку, хто йде на війну, що от був у нас такий взірець. І це обов'язково має бути цей пам'ятник. І побудований не десь в кінці липня, а за який тиждень, дві неділі він треба, щоб вже стояв. Щоб людям було видно, що в нас був герой, герой, якого ще не народилось ніде, ні в одній державі світу. То кого поставимо попереду нашим військовим? Чий портрет? Взірець того, як віддати своє життя і стати не пустити окупанта на територію. Якщо ви не хочете Бандеру, скажіть, кого поставимо? Найстрашніший ворог сьогодні тут у залі це заговорювання цього питання. І ті, хто хочуть відвести, відволікти, заговорити, відстрочити. Це я вас, хлопці, не розумію. 250 тисяч – це не гроші для того, щоб поставити і зробити кінцеву крапку в даному питанні. І крапку таки поставили, хоч і з незначною перевагою рішення схвалене Радою. Рішення прийнято. Прийнявши це рішення, депутати пішли на перерву, що, вочевидь, зашкодила подальшій роботі Ради. Для прийняття рішень в сесійній залі бракувало депутатів. Кворуму не було, втім, перереєстрація показала, що до зали повернулось 45 обранців громади. А відтак можна продовжувати роботу. Внесення змін до головного кошторису області 2014 року – наступне питання, за яке взялись депутати. Інформував директор департаменту фінансів облдержадміністрації Ігор Никитюк. Одразу, як він з'явився на трибуні, пали запитання обранців громади. Чи передбачено всіма змінами повернення заборгованості за виконані певні роботи за минулі роки, і чи при цьому була проведена перевірка фінансової інспекції щодо унеможливлення виділення коштів на ті об'єкти, які були побудовані
побудовані з певними порушеннями, ті питання, які були пов'язані з нецільовим використанням грошових коштів або завищенням вартості виконаних робіт. Загальна сума заборгованості за минулий рік по загальному фонду становить 5 мільйонів 883 тисячі, із них 2 мільйона 501 тисяча – це капітальні видатки. По спеціальному фонду чуть більше 11 мільйонів – це заборгованість. Якщо буде необхідність і ви приймете рішення, що тільки після перевірки фінансової інспекції і запишете в рішенні сесії, тоді буде так. Якщо цього не буде записано, чому в даний час ми не записували цей пункт? Тому що, щоб зробити всі перевірки, коли в першу чергу робляться перевірки державного бюджету, просто немає можливості. Втім, Сергій Слабенко наполягав на перевірці освоєння коштів обласного бюджету щодо доцільності їх використання. Його підтримав і депутат Борис Загрева. Він переконував колег, що володіє інформацією стосовно зловживань. Я скажу відверто, що в мене поспіль вже 3 тижні телефон із Волиніни замовкає. Виборців, людей, які розказують мені про ті схеми, які діяли, про махінації, про відкати, про дерибан, про тендери, хто як крав, хто як ділив, хто як куди носив. І так як мене інформували виборці, в будівельній галузі доступ до ресурсу обласного і державного бюджету мали тільки 2 компанії. Решта всі не могли перемогти на тендерах. Ну чомусь не могли. Борис Євхімович, я прошу озвучити, бо якщо ми будемо говорити абстрактно, ми корупцію не здолаємо. Ми здолаємо корупцію тільки тоді, коли будемо озвучувати. Ви озвучуєте цифри, ви озвучуєте прізвище. Прокуратура це перевіряє. Я вважаю, цей бюджет потрібно приймати. Не ми його формували, не ми формували ці об'єкти, не ми маємо до них відношення, до більшості, але кошти там виділяються на завершення будівництва, в основному по всім об'єктам. В частині обласного бюджету ми не встигли заплатити по пам'яті 2,5 мільйона гривень за об'єкти, які всім відомі, перевіряйте, провіряйте, але це бізнес, це зарплати і податки, вже сплачені, до речі, податки. До речі, тими фірмами, які ви тикаєте, це 3-4 фірми на Волині будівельні, які платять всю гаму податків, а решту шльома-бльома я уксусний завод. So sorry, але так є. Тому, очевидно, вони вигравали підряди, виходячи з цієї позиції теж. Проголосувати за зміни до бюджету закликав колег і Святослав Кравчук, адже цей проєкт рішення підтриманий профільною комісією, рішенню якої, на його переконання, варто довіряти. Комісія наша працювала і працює результативно. Ми запрошуємо постійно всіх бажаючих на засідання комісії з метою того, щоб, маючи якісь пропозиції, міг її озвучити в комісії. І сьогодні піддавати сумніву, що непрофесійно комісія спрацювала, вважаю неправильним. Треба прийняти цей бюджет, прийняти, а ті питання, які виникають щодо контролю, правильно, неправильно, відкати, не відкати, вирішити постфактум, по проведенні, коли ми зробимо відповідні там перевірки, бо ініційовані. Но сьогодні ми не можемо теж завалити питання, дзвонять з районів, заборгованості, там по лікарнях є, які ми не перекрили, мусимо перекрити. По садочку співфінансування йде. Ну не можемо ми цього відхилити. Всі засідання бюджетної комісії відкриті. Давайте ці суперечки робити там. По-третє, Держказначейство, я теж спілкувався. Зараз от такі сумнівні речі, особливо що стосується капітальних видатків, уже проводить тільки після перевірок фінінспекції. Це вже є. А ми не голосуванням зупиняємо і не тільки будівельну галузь, промисловість будматеріалів, виробників цегли, піску, щебня і так далі. Всі, хто задіяні, ми поглиблюємо кризу, бо це ж податкоплатники, вони повинні робити роботу, вони повинні платити податки. А саме головне питання часу, для будівельників питання часу. Є сезон оцих 5-6 місяців. І ми свідомо хочемо це загальмувати. Неприйняття бюджету – це просто диверсія проти сьогоднішньої нової влади. Чому? Спеціально для того, щоб показати, що всі будівельні об'єкти заморожені, що вони не працюють, що ми не спроможні налагодити нормальну життєдіяльність економіки. Диверсанти – ті, хто не надав нам вчасно інформацію, кому, скільки і за що заборгували. Чому ми цього не бачимо? Ми б сьогодні все проголосували, але ми не знаємо, куди ці гроші підуть.
Чому ми цього не бачимо? Раніше завжди така, завжди була така інформація, зараз її немає. За основу це питання голосувалось двічі і було підтримане лише з другої спроби. Рішення прийнято. Ну, повернулись до голосування. Потім взялись голосувати за пропозиції, озвучені окремими депутатами щодо редагування цього рішення. Я пропоную в кінці тексту один абзац. Фінансування всіх видатків, в першу чергу боргових зобов'язань, проводити лише після заключення фінансової інспекції. І лише ця правка була підтримана більшістю. За проголосували 43 депутати. Між тим не схваленою залишилась пропозиція Сергія Слабенка, яку він озвучував неодноразово у ході сесії. Виділення коштів за капітальними видатками проводиться у 2014 році з бюджетів любого рівня лише відбувається лише за умови проведення перевірки фінансової інспекції у Волинській області. Окремо прошу добавити речення. Забороняється фінансування сумнівних фінансових операцій. Не підтримала більшість і пропозиції Бориса Загреви. Проголосувати обласний бюджет, запропонований обласною державною адміністрацією, всіх статей, що стосується соціальних виплат, окрім капітальних видатків. Володимир Навроцький пропонував записати в рішенні пункт, що директор департаменту фінансів облдержадміністрації та керівник виконавчої влади несуть повну відповідальність за прозорість бюджетного процесу. Втім, і його правка не схвалена більшістю, як і проект рішення в цілому. За 38. Рішення не прийнято. Депутатів у сесійній залі ставало все менше. Тому я пропоную на наступне засідання через телебачення всіх закликаю депутатів приходити і працювати в складний для держави період. Є питання, не проходить рішення, не проходить, не набираємо більшості. Ну депутати повинні працювати. Половину депутатів немає. В роботі сесії оголошено перерву. Нерозглянутими залишились майже 40 питань порядку денного. Відтак Рада продовжить роботу орієнтовно у другій половині травня. Між тим сесії передували засідання більшості профільних комісій. Які рішення приймали депутати, дивіться у віснику далі. Відбулось засідання постійної комісії, яка опікується освітою та культурою. Депутати розглянули сесійний проект рішення про обласну премію за заслуги в сфері науки. Сесії рекомендували нагородити цією відзнакою проректора з науково-педагогічної роботи Луцького національно-технічного університету Ірину Вахович та декана Інституту економіки та менеджменту Східноєвропейського національного університету професора Любов Ліпич. Комісія також заслухала звіт директора Нововолинського ліцею-інтернату депутата обласної ради Юрія Лазаренка. Він наголосив, що з часу його керівництва навчальний заклад поліпшив свою матеріально-технічну базу, викладацький склад постійно підвищує свій професійний рівень. Немає претензій до роботи школи і начальник управління освіти і науки ОДА Валентина Загрева. Вона каже, що про ліцей добре відгукуються батьки, дітям цікаво навчатися в ньому, є хороші здобутки на олімпіадах всеукраїнського рівня. Депутати взяли звіт директора ліцею до відома. Разом з тим, до матеріалів питання було долучено звернення депутатів Іваничівської районної ради, які просять голову обласної ради Валентина Вітра розірвати контракт із Юрієм Лазаренком та звільнити його з посади директора. Таке ж прохання депутати висловлюють і стосовно Людмили Лазаренко, яка очолює Іваничівську школу-інтернат, але ще й вимагають провести аудит її діяльності. Я скажу відразу, що, м'яко кажучи, дуже здивована таким зверненням, тому що до мене, як до депутата районної ради, абсолютно ніяких звернень не надходило, ніхто ніяких питань на сесії не ставив. Ось. І такі речі, мені здається, треба в першу чергу якісь запитання поставити до мене. І взагалі, який стосунок ті, хто підписав, має до мого навчального закладу, до моєї діяльності. Тому я ще раз скажу, я дуже, м'яко кажучи, здивована, але з іншого боку дуже рада, що можу прозвітуватися сьогодні на комісії. Підписалося 24 депутати, яких вибрали в районну раду виборці Іваничівського району, які підписалися, тут звинувачення конкретне, які вказують, що ви зрадили своїх виборців і не можете працювати на цій посаді. Я маю право теж висловити думку як член комісії. Якщо є хтось зацікавлений з політичної точки зору до політичної діяльності Лазаренко Людмили Ростиславівни,
чи до мене так само, як до політика. Прошу звертатися до мене, як до депутата обласної ради. Я пропоную створити комісію, запросити в ту комісію компетентні органи, і нехай розберуться, хто є дійсно прав і чи відповідає людина зайнятій посаді. У даній школі я працюю з 1983 року. І тільки один рік працювала рядовим педагогом. Далі я працювала десяток років заступником директора з навчально-виховної роботи. І врешті в 1993 році була призначена директором даного закладу, на якій посаді я працюю більше 20 років. Мене насторожило те, що так мало у вашому колективі, який ви очолюєте дуже довго, людей, які мають спеціальну освіту і які мають, ну, відповідну категорію. І з цього приводу я би хотіла почути начальника управління освіти. 11 осіб є пенсійного віку, це десь 20%, і передпенсійного 5-10%. 45 мають вищу педагогічну освіту, 30 – це 55% вища і перша категорія. А звання, звичайно, дається старший вчитель, вчитель-методист, педагогам, які сьогодні працюють дуже, ну, позитивно, мають хороші результати, мають бажання працювати і отримати це звання. Причин давати звання не було. Роман Карпюк запропонував, щоб кадрове питання стосовно пані Лазаренко розглянула сесія обласної ради. Втім, більшістю членів комісії ця пропозиція не підтримана. Натомість проголосували за запропоноване Валентиною Бліновою. Профільному управлінню рекомендовано провести перевірку в закладі, а потім на його базі виїзне засідання депутатської комісії. Постійна комісія обласної ради з питань сільського господарства, продовольства та земельних відносин розглянула три сесійні питання. Депутати аграрії рекомендували сесії затвердити порядки надання та використання субвенції обласного бюджету місцевим бюджетам, зокрема на виплату дотації особистим селянським господарствам, де утримується три і більше корів, а також на часткове здешевлення вартості штучного осіменіння корів та телиць в особистих селянських господарствах. Комісією також рекомендовано до затвердження на сесії внесення змін до порядків надання та використання коштів обласного бюджету, розроблених на виконання ряду програм підтримки галузі АПК. Члени комісії з питань міжнародного співробітництва, зовнішньоекономічних зв'язків та інвестицій заслухали інформацію профільного управління обласної державної адміністрації щодо стану зовнішньоекономічної діяльності та залучення іноземних інвестицій в економіку області у минулому році. Департаменту економічного розвитку і торгівлі та управління міжнародного співробітництва ОДА депутати рекомендували сприяти просуванню місцевих товарів і послуг на зовнішній ринок, зокрема шляхом проведення міжнародних виставок, ярмарків, презентацій та економічних форумів. Продовжить випуск короткий огляд подій, які відбувались упродовж останніх двох тижнів за участі керівництва обласної ради. Голова обласної ради Валентин Вітер провів робочу зустріч із польськими партнерами, які прибули на Волинь в рамках реалізації проєкту «Розвиток співробітництва в галузі санаторно-курортного туризму на польсько-українському прикордонні». Нагадаємо, минулоріч обласна рада стала переможцем цього проєкту, що втілюється в життя за програмою прикордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна» та передбачає спорудження водолікувального корпусу на території Грем'ячевської сільради Ківерцівського району. У складі делегації прибув Вуйт Гміни Біща, головного польського партнера Збігнев Пичко, а також експерти та менеджери проєкту. Упродовж візиту сторони узгодили, що наприкінці травня на Волинь прибудуть польські лікарі з метою удосконалення вмінь та навичок у галузі санаторно-курортного оздоровлення. Члени польської делегації ознайомились із роботою головного представницького органу області та провели переговори щодо подальших етапів реалізації проєкту із головою обласної ради. Волинські митці отримали персональні стипендії голів обласної ради та обласної державної адміністрації. За рішенням комітету з розроблення пропозицій щодо кандидатур було визначено 70 переможців з числа народних артистів України, народних художників, ветеранів і пенсіонерів культури, мистецтва та інформаційної галузі. Урочисте вручення стипендії відбулось за участі голів обласної ради Валентина Вітра та облдержадміністрації Григорія Постовіта в овальній залі обласної ради. Згідно розпорядження голови обласної ради, персональні стипендії встановлено 35 визначним діячам культури в розмірі 250 гривень. Ця сума виплачуватиметься митцям щомісяця упродовж 2014 року. За аналогією, стільки ж відзнак визначено розпорядженням очільника виконавчої влади області.
У редакції газети «Волинь-Нова» експонується художня виставка «Українська весна». Свої картини представляють юні художниці Ксенія та Іван Надацюк, а також Олена Звягінцева із села Затурці Локачинського району. Усі вони вихованки Інституту мистецтв Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Із відкриттям виставки юних художниць вітали заступник голови обласної ради Ігор Гузь, редактор «Волині-Нової» Олександр Згоранець, колектив газети та наставники мисткинь. Художниці працюють в жанрі іконопису, натюрмортів, пейзажів та портретів. У їхніх полотнах відчувається енергетика, образи здаються живими і динамічними. Нинішня експозиція цікава оригінальними портретами Тараса Шевченка. До слова, у подарунок від представників влади мисткині отримали календарі із зображенням великого кобзаря. І це все на сьогодні. Більше інформації дізнавайтесь із офіційного сайту обласної ради та читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемось у Віснику. На все добре і нехай вам щастить!